Рідні душі зустрічають одне одного. Все відбувається так, як має відбуватися. Нікого не вважають назавжди. Майбутнє має відчутися, минуле має забутися. А ті, хто навчилися прощати, будуть щасливими завжди. Нікого не проводжають назавжди. Люди ніколи не зустрічаються просто так. Люди ніколи не розстаються назавжди. Люди ніколи не розстаються назавжди. В ненависті, злобі і брехні розгублені душі. Вони поступово чистять душі. До всіх прийде Бодхісаттва, але ніхто за тебе твій шлях не пройде. Люди ніколи не зустрічаються просто так. Люди ніколи не розстаються назавжди.